У Бангкоку офіційно відкрився новий залізничний вокзал, найбільший у Південно-Східній Азії. Чотириповерхова будівля розташувалася на 300 тисячах квадратних метрів. Її будували 10 років. Витратили 1 мільярд доларів США. Тут 12 платформ. Станція може обслуговувати до 40 поїздів одночасно. Пропускна здатність – до 600 тисяч пасажирів за день. Це у 10 більше, ніж на старому залізничному вокзалі Хуалампонг. Залами очікування курсують роботи, які допомагають розв'язати всілякі проблеми. Нова станція офіційно називається Центральний термінал Крунгтхеп Абхіват. Цю назву дав король Таїланду. Цей вокзал значно більший за Хуалампонг, і він зможе вмістити більше людей. Сьогодні перший день його роботи, і багато хто ще не знає про це, тому тут малолюдно. Але гадаю, що ця станція дуже хороша, гарна та зручна. Утім, багатьом і нині подобається старий вокзал Хуалампонг. Він побудований у стилі італійського неоренесансу. Фасад спроєктував архітектор із Турина Маріо Таманьо. Вокзал будували 6 років. Він відкрився у 1906-му. Влада хотіла переробити його на музей, коли запрацює нова станція. Проте громадськість виступила проти. Вокзал і далі функціонує, але за день обслуговує лише 60 поїздів. Станцію побудували дуже давно, за короля Рами V. Це історичне місце, і воно важливе для людей. Якби вокзал закрили і перетворили на музей, він став би неживим. Я не хочу, щоб головний вокзал переміщали. Краще б він лишився тут. Його просто треба відремонтувати, і все буде гаразд. Новий вокзал стане центром багатьох внутрішніх перевезень Таїланду на далекі відстані. У майбутньому хочуть відкрити сполучення з Малайзією та Сінгапуром.